Привіт, пневматологи! За маленькою традицією нашою ми будемо під Новий рік знімати топи найбільш популярних товарів, які продавались за цей рік. І це відео буде присвячене пневматиці, так як минулорічний подібний топ пневматики набрав більше 140 тисяч переглядів. Відповідно, ми зробили висновок, що ця тема вам цікава. Отже, будемо продовжувати цю маленьку традицію. З вами, як і минулого разу, Сергій Поліщук. І Григорій Соя. І цього разу ми більше зосередились на аналізу ринку. Ми аналізували продажі онлайн, офлайн, ті, що от в магазинах безпосередньо відбуваються, без участі інтернет-магазину. І навіть дивилися, що відбувається в гуртовому відділі. Чому ми так зробили? Тому що коли ми початково все проаналізували, то виявили, що багато топів, по суті, залишились ті самі, що були і минулого року. А оскільки це буде абсолютно цікаво просто дублювати відео Ctrl-C, Ctrl-V, ми вирішили трошки заглибитись в аналіз. Упоролись трошки з тим по каналам продажів, як сказав Григорій. Це має бути трошки цікавіше. Перша категорія – це пружинно-переломні пневматичні гвинтівки зі звичайною витою пружиною, не газовою. Відразу скажемо, що там, як і раніше, в топі бімени – Longhorn і Mantis. Ці два гіганта, їх, напевно, в цьому тисячолітті ніхто не посуне. Вони з таким відривом просто. Там такі цифри, скільки їх продали. Тобто вони тисячами продаються. Мені здається, ці дві моделі, вони заслуговують на якусь винагороду. Тобто такий внесок в озброєння українських школярів не внесла жодна зброєва компанія. Але те, що відбувається відразу за ними, це, власне, тут цікаве. Тут уже починається цікаве. Тому що лонгхорни, мантіси – це те, що, це апріорі, це от база, яку ти нікуди не посунеш. А те, що підпирається під цих лідерів, це, власне, тема сьогоднішньої розмови, тому що там цікава картина. Як виявляється, за об'ємом продаж лідирують, чи як сказати? Лідирують гвинтівки отакого ледь не дитячого формату, тобто малогабаритні, мініатюрні переломки, малоімпульсні, можна сказати, з невеликою енергетикою і з такою досить скромною ергономікою. Серед турків і саме серед онлайн-продажів в лідери вибилась гвинтівка Optima AirTact. В такому зухвалому, агресивному, тактичному дизайні. Надмірно тактичному, сказав би. Який вдало поєднується з дитячою ергономікою. І такою він класно закриває якісь фантазії, якогось підліткового максималізму, можливо. Тобто тут все є. Він виглядає багато в чому як звичайно, вогнепальна зброя. Бачимо таку частину, я от не знаю, типу імітація шахти магазину, приклад. Такий про планку Пікатіні пластикову, це просто окремий вид збочення. І прикольно, що тут ще й ластохвіст. Але воно стріляє, воно відносно недороге. Воно порядка 5,5 тисяч гривень. Сталевий нарізний ствол, але повністю вкритий полімерним кожухом. Коли ти стріляєш в холодну пору року, не так мерзнуть руці, якщо ти без рукавичок це робиш. І не так і ржавіє цей ствол. Насправді. Мені дуже подобається цей багатокамерний масивний ДГК. В мене просто на 700-му Рементоні менший на 308-му калібрі, чим оцей, що поставили турки на 4,5 мм. Це все це дизайн. В першу чергу для того, щоб воно було привабливим для клієнта 10-річного, розумієш? Якби мені таке в початкових класах подарували таку штуку, ще й з оптичним прицілом, це ж майже снайперка з контрита. Я б натурально кипятком би опікся. Прикольно, що друга після цієї Optima, можна сказати, конкурент по продажам. Але офлайн. Оцю гвинтівку найбільше купували в магазинах. Не в інтернет-магазині, а саме приходячи і перепробуючи, так би мовити, всі можливі варіанти, зупинялися саме на цій. Я думаю, знаєш, з чим це пов'язано? Тому що це по картинці обирали, а це обирали руками. А це от прийшли, скоріш за все, запитали, що от я хочу там дитині, підлітку, чи, в принципі, дитині, щоб вона почала робити певні перші кроки в стрільбі. І вона просто принципово відрізняється від попереднього екземпляра. Це Норіка Титан. Не дивлячись на таку пафосну назву, це також гвинтівка малогабаритна, орієнтована на навчання дітей. Невелика енергетика, теж не. Щось до 20 джоулів вона собі має. Але
Якщо порівнювати, то тут вона в усьому відрізняється. Справа в тому, що це іспанське виробництво. Це виготовлено в Європі, і це несе як-не-як певний відбиток на якість виробництва, на комфорт стрільця, на точність, влучність і ресурс. І я повторю тезу, яку багато разів ми розжовували, коли знімали відео про ножі. Залежно від країни, яка культура поводження з певним предметом, залежить і якість виготовлення певних предметів. Тобто, наприклад, якщо згадати китайців... Там, у турків і у іспанців плюс-мінус, я думаю, на одному рівні. Можливо, мене поправлять в коментарях, але туркам можна стріляти з пневматики. Можна. Іспанцям я більше про те, що іспанці трошки довше це роблять на такому рівні. Хоча, звичайно, це дискусійно. Наш наступний екземпляр – це Beeman Baycat. Це бюджетна гвинтівка теж для, я б сказав, дітей та підлітків для перших кроків в стрільбі. Варто сказати, що це максимально бюджетна, найдешевша переломка з усього, що у нас є в асортименті, і вона б'є рекорди по продажам як онлайн, так і офлайн, і в тому числі і гуртовий відділ також активно продає нашим партнерам ці гвинтівки. На них шалений попит, і це пов'язано в першу чергу з бажанням людей навчити стріляти молодь. В першу чергу дітей шкільного віку. Мені здається, це пов'язано з постійним зростом кількості стрілецьких гуртків, які при школах, при навчальних закладах зараз ростуть, як гриби після дощу. І це добре насправді, тому що чим більше людей вміють стріляти, тим загальна зацікавленість темою. Тим в нашому випадку краще. І не тільки з точки зору продажів, а в принципі існування нації. Байкет. Звичайна лаконічна переломка, яка не несе в собі занадто такий зухвалий тюнінг, тут немає цих тактичних прикладів, імітації шахти магазину, але тим не менш базовий набір для починання стріляння тут уже є. Тобто в тебе є регульований оптоволоконний приціл, база 11 мм, куди можна поставити якусь простеньку оптику, запобіжник, навіть антапки, що цікаво, є. Тобто ти сюди можеш і ремінь причепити, і щось там десь ходити з нею. Здавалось би, да? Ходити, марширувати по подвір'ю і оберігати там своє житло від якихось зухвалих шпаків. Якось так. Це виходить топ-3. Це абсолютний чемпіон. Турок AirTac – це у нас онлайн-чемпіон, і Норіка Titan – це роздріб. Це роздріб. І тут логічна картинка, тому що турок, він на картинці значно привабливіший, і це клікабельно. Це хочеться клікнути, подивитися, що це таке тактичне, продається за такі скромні гроші. Норіка ж зовсім інша. Там її треба вже потримати в руках. Ти її відчуєш, що вона зовсім інша. Зброя, яка виготовляється в Європі, це зовсім інші, навіть тактильні відчуття. Тобто ти відразу зрозумієш, що це не турок і не китаєць, коли ти обираєш руками. Тому що Норіка значно якісніша, і це відразу відчутно. Не потрібно навіть роздивлятися її. До речі, оця гвинтівка, якщо дивитись в заліку саме кількісному, вона ближче всього підібралась до Лонгхорна і цього Мантіса. Да. Ми нагадаємо від себе, що подібна зброя є найдоступнішим навчальним інструментом для того, щоб зробити з людину стрільця початкового рівня. Тобто коштує вона 3000 гривень, кульки до неї коштують просто копійчаних грошей, продаються відрами по декілька тисяч штук. І це абсолютно доступно. Тобто, придбавши один раз таку річ, пристрілявши її, можна тренуватися хоч кожен день, не витрачаючи абсолютно ніяких суттєвих на це коштів. Якщо в якийсь момент набридне стріляти з відкритих, завжди можна буде поставити оптичний приціл. Враховуючи невелику енергетику цієї гвинтівки, то по суті, майже кожен приціл може стати. Але все одно краще брати ті приціли, які заздалегідь розраховані на використання саме пружинно-поршньової пневматики. У нас це Hawk серії Air Max, здається. І Fast Mount. Саме бюджетний буде Fast Mount. І він, до речі, по ціні плюс-мінус, мабуть, буде як ця гвинтівка. І ви зможете стріляти не на 10 метрів, а на 15. Дякую. І відразу після навчальних малоімпульсних гвинтівок знову повертаємось до супермагнумів. Це Diana 350 модель. І Optima 135 з газовою пружиною. І, як не дивно, це конкуренти. Тобто німець, який виготовляється
Ну, сама компанія, скільки? Більше 130, здається, років. Ну, вже. Діана, блін, це Діана, я не знаю. Це дуже давно. Optima, що робиться на заводі Hatsan, це насправді теж давно. Сам по собі бренд Optima відомий не так, як Hatsan, а от саме про Hatsan, я думаю, знає кожен, хто дивиться нас по той бік екрану. На цих потужностях виготовляється пневматика під торговою маркою Optima. І що цікаво, в цьому році 135-та модель переплюнула за об'ємом покупок 125-ту. А завжди був лідером 125-й. Я думаю, тут справа в енергетиці. Тут, здається, чи не 39 джоулів. 39 шалених джоулів. Давай перевір. Так, 30. Дійсно, 39 джоулів. Ну, це дуже багато. Справді, ми вже дійшли до того, що ми порівнюємо турка, Хатсана по факту, І німця, Діана, як конкурентів. Звичайно. Ну, давайте будемо чесними. Це все-таки трошки, навіть не трошки, це різні речі. По якості виготовлення взагалі, по підходу. Але і те клас Magnum. І те... Це супер Magnum. Це супер Magnum. 39 джоулів. Просто сам факт, чому дивуємось, що турки і німці, тобто, німці цю Діану, як Григорій сказав, виробляють вже, я не знаю, скільки років, мають це дуже стара. Надзвичайний попит. Ця модель, є типу класичною. 135-та Optima, вона трошки менше, мені здається, існує. Але теж достатньо. Не вчора її придумали. Але. Це молодша модель, ніж 350 Діана, але, як ти кажеш, це вже відточена технологія виробництва. Вони навчились, ці Optima, Хетсани, вони вже обросли такою кількістю якихось міфічних здібностей, що вони там і відро пробивають, і усе пробивають. Весь радянський автопром пробиває оця штука. І я іноді дозволяю собі таке порівняння, що серед всіх переломок в світі переломно-пружинної цієї пневматики, оці 125 і 135 Optimi – це як 50-й BMG. Тобто в тебе шалена енергетика, в тебе віддача, в тебе ще коли вони лише з коробки, вони ще й дизелить так нормально. Тобто, ой, господи. Ми як тестували, це був просто жах. Треба було, я не знаю, скільки там, з 20 пострілів зробити, щоб пропав цей ефект. А це ж ми їх пристрілювали, ми якраз тоді тестували приціли, які будуть нормально працювати. До речі, щоб ви знали, вся оптика, яка у нас на сайті позиціонується як яка для оптика для пружинок, ми беремо її своїми руцями, ставимо на таку штуку, їдемо на стрільбище і цілий день стріляємо з цих гвинтівок. Цю штуку також ми, як ви розумієте, багато разів використовували для подібних цілей, і можемо впевнено вам сказати, що з нормальною оптикою можна стріляти по відносно малогабаритним цілям на дистанції, що перевершують, на 60 ми стріляли точно. 60 точно ми стріляли. Це ще на куполі ми встигли постріляти. Маленьку баночку з-під газованого напою можна влучати стабільно на 60 метрів з такої пневматики. Цікава ситуація, тому що турок наблизився максимально як по ціні, так і по якостям до Діани. І мені це здається, це результат того, що турки вони намагалися покращити, відточити цю технологію, зробити її з меншою кількістю браку, точнішою, потужнішою, напічканою різними технологіями, тому що тут і шок-абсорбер систем, кватро-тригер, Vortex Technology, тут газова пружина, тут класний спуск з масою налаштувань, тут система, яка нейтралізує зайві вібрації. Тобто вони в цю вартість напічкали її максимально. Це дуже, дуже схоже на турків, але водночас тим компанія Діана тривалий час іде шляхом зменшення вартості своїх виробів за рахунок спрощення деяких моментів. Вони прийшли до певного вже результату по основному механізму. Вони вимушені конкурувати з тими самими турками, які вночі не сплять, а думають, як зробити цю річ кращою і дешевшою. І це, бачите, невпинно веде до того, що Діана вимушена знижувати вартість. І от вони вирівнялись. Вже на сьогоднішній день ми показуємо ці дві гвинтівки як, по суті, конкурентів в одній ціновій категорії. Це подія, насправді. І варто сказати, що вони обидві дуже влучні, обидві дуже потужні і орієнтовані на дорослих людей. Тобто це не для тендітних дівчат, це не для дітей шкільного віку, тому що тут присутня і віддача, і зводити її важко. І потрібно мати досить розвинену мускулатуру, щоб все це постійно зводити з
ставити на бойовий взвод. Тут досить злі пружини стоять. Але водночас тим ти маєш цікаву дальність стрільби, яка перебільшує 50 метрів. Ти маєш енергетику, яка дозволяє тобі пробивати різні дошки, там, радянський автопром і так далі. І це значно веселіше в плані стрільби для дорослої людини. Тобто вона дає тобі більше маневрів, не знаю, більше творчості в плані експериментів. І водночас тим ти все ще платиш дуже мало за кожен постріл. Один раз купуєш цю річ, у випадку з Діаною ти точно її передасиш там на декілька поколінь вперед, у випадку з Турком поки що невідомо. Я думаю, все нормально буде з нами. Норіка. Знову Норіка. Драгон цього разу. Dragon GRS. Гвинтівка з газовою пружиною і гвинтівка, на мій погляд, максимально збалансована. Так. От візьми її до рук. Тут нема про що говорити. Це відразу відчувається. Прекрасний баланс. Я розумію, що порівнювати умовно з попередніми гвинтівками це не зовсім коректно, але це, знаєш, стає достатньо очевидно, чому попередня Норіка, вона була лідером по продажам саме в роздрібі. Тому що люди брали її, реально відчували баланс, розуміли, яка вона зручна. І я маю сказати, що це, мабуть, риса така характерна, мабуть, всіх гвинтівок Норіка. Усі вони дуже класно збалансовані. Я б не сказав, що у них взагалі є хоч щось зайве. Інколи буває зайвою вартість. Інколи у них цікавий дизайн, як кажучи. От останні це партії... ти про які? Про таємнича іспанка, пам'ятаєш, у нас був огляд. Ой, це... тобто, це виключення. Longhorn, інколи таке трапляється. Іноді у них приїжджає Longhorn, намальований лівою рукою. Блін. Це було щось дивне. А це вже перевірена класика. І вона однозначно прекрасна. Ти розумієш, ця річ, вона, коли я кажу збалансована, я маю на увазі не тільки баланс саме як зброї, а й маю на увазі енергетику, масогабаритні характеристики, вартість, країна-виробник, якість, ресурс. Тобто це для тих людей, які хочуть мати одну гвинтівку десь на дачі і просто тупо з неї стріляти. Я так кажу, тому що в мене самого така гвинтівка є. І вона, власне, те й робить, що просто стріляє. Вона один раз у мене з'явилась, і туди ніхто ніколи не ліз. Хоча на стріл там досить стабільно з неї стріляють. У діда моєї дружини теж така гвинтівка. Дідівська Норіка. Розумієш, 135-та, я думаю, в неї теж великий ресурс, але все, що стосується супермагнум переломок з такими це зовсім інше. Знову-таки, повернемось до магнумів, які ми оглядали. Зводити їх, це дійсно не дуже прикольно. Як взагалі виникає, наприклад, в селі необхідність використання гвинтівки? Воно усе ситуативно. Ти навряд чи плануєш, що зараз тобі там треба терміново постріляти по жестяним баночкам. Да. Плімкін називається. Виходиш в огород і ти до цього не особливо готуєшся. Воно виникає само собою. І знаючи про те, як важко зводити гвинтівку, насправді, я думаю, це не багато кому потрібно. Так. Це потрібно тільки тому, хто точно цього хоче. Це більш універсальна річ, вона передбачувана. Ти, коли її зводиш, ти знаєш, як воно буде. Ти знаєш, як вона буде стріляти. Максимально проста і водночас, я думаю, довершена річ. Так, дивишся на неї, лаконічний дизайн. Нічого зайвого. Якісно зроблена, 24 джоулі, не важка, не завелика, не замаленька. Тобто це річ, з якої буде цікаво і тобі постріляти, і водночас тим ти можеш і дитині дати якусь з упору стрельнуть, і не буде боляче від якоїсь віддачі. Її не оглушать якимось дізелем оцим страшним турецьким. Тобто ми показали вам перед цим дві категорії. Це ці навчальні дитячі гвинтівки, називаємо їх так, і супермагнуми, у яких шалена енергетика, і які лише для дорослих. А це щось середнє. А це річ, яка підійде для всіх і кожного. І тому вона, напевно, в лідерах. Вони дуже просто лаконічно зроблені. У них немає якихось конструктивних складнощів, у них немає супер деталізованих якихось ускладнених спускових механізмів, прицільних засобів. Тобто все це технологія, яка виготовляється десятками років, не змінюючись, вона вже відточена, тут якісні матеріали, і це один раз купуєш, ставиш десь у себе на дачі, і вона тобі служить тривалий час, нічого там не потрібно колупатися. Це для тих, хто хоче просто стріляти, а не ковирятися в цій гвинтівці, щось там постійно замінювати. Дякую.
І ще одну. Тут цікаво буде зараз. Це буде дуже цікаво. Ми переходимо в PCP, і у нас тут взагалі ситуація патова. Я думаю, почати варто з того, що тут немає, ми не взяли з собою Beeman Chief 2. Тому що Beeman Chief 2, на який робив огляд Григорій, він є, певно, беззаперечним лідером продажів. Хоча, як виявилось, у нього був конкурент. Саме оцей Beeman 1357. От вони йдуть, скажімо так, ніздря в ніздрю. І це нас насправді дуже здивувало. Тому що ми розуміємо, за що люди люблять там Beeman Chief 2. Так. Він максимально простий, коштує, на момент зйомки, близько 10 тисяч гривень. Максимально передбачуваний. У нього класний достатньо об'єм резервуару. Він достатньо точний. І там регульований чи не регульований спуск? Мені 10 разів в коментах написали, що його можна якось там відрегулювати, знявши ложу, поковирявшись в ньому, але він з заводу налаштований таким чином, що ти можеш стріляти, там нічого збирати на заводських налаштуваннях, збирати групи в 10 сантиметрів, міліметрів на 50 метрів. Так ось, от прикольно те, що у нього оце скажімо так, прямий, конкурент. Хоча, на перший погляд, це... я не знаю, просто вони настільки різні, я дуже здивований. Півроку не було цих гвинтівок. Їх дуже не було. Це штука, яка розбирається дуже швидко. От приходить партія, ці булки розбирають. Це Trans 57 модель, якщо ми не сказали перед цим. І мені здається, що він не випередив Чіфа лише тому, що їх не було в достатній кількості як пропозицій. Їх дуже довго не було. Ми через це, здається, і відео не могли по ньому довго виставити. Ми записали, я взяв цю гвинтівку в роботу, ми її дослідили. Вони закінчились, ми законсервували відео, випустили в момент Ми зробили приходу. огляд, законсервували і випустили там через півроку, коли вони з'явилися. І ту партію теж скупили, це вже третя, здається. Чому так сталося, що у вас тут за столом перед вами сидить Григорій Соя, Сергій Поліщук, а один тримає Raptor, а інший Beeman 1357? А справа в тому, що це найбільш популярні PCP-хи. І прикол, вже перепрошую за це слово, в тому, що Beeman 1357 – це найдешевша bullpup PCP-ха на нашому асортименті, 14 тисяч з оптичним прицілом. А Raptor – це найдорожча ця версія Long, яка є найбільш популярною. Long HP High Power. Не ту гвинтівку назвали домінатор, я тобі скажу. Це найдорожча, яка коштує 67. Але тут є про що поговорити. Це чемпіон по онлайн-продажам. Це те, що купується по картинці. По картинці, клікнули, побачили, що пропонується за 14 тисяч і купили. Ця річ купується в магазині. Тобто люди приходять, слухають, що їм каже консультант, пробують, тримають в руках, дивляться характеристики і купують. Так, давай тоді почнемо більш детально про оцю кракозябру, цей космобластер. Це прямоточна пневматика. Вона достатньо проста. У неї є одне досить незвичне рішення для PCP-шок. Але класне. Тут руків'я зведення знаходиться не класично в районі прикладу, а ось тут. Тобто, коли ти стріляєш з Раптора для перезарядки, ти або таким чином оце робиш, кому як зручно, насправді. Або таким чином це можна зробити. Але я б не сказав, що це найзручніший варіант перезарядки. Це не завжди зручно. Якщо ти стріляєш на дальняк, вже перепрошую за сленг, ти нікуди не поспішаєш, кладеш по одній пульці сюди і досилаєш, тоді це ок. Якщо ти хочеш постріляти з рук і якось там в темпі... Це незручно, реально. Це не сильно зручно. Тут же трошки інакше. Ти завжди скинутий на цілі. Через компоновку bullpup вона апріорі буде скоріше гарно збалансована, аніж ні. І таким чином зводиш і проводиш постріл. Ти краще тримаєшся на цілі, ти не особливо збиваєшся, ти можеш досить швидко все це робити. Зараз. Повітря немає. Тобто, ви бачите, що це... Як з помпи. Типу того. Якщо таке печінку дати в руки, то він тобі весь магазин... Я думаю, воно манить багатьох саме цією штукою. Якось так. Звичайно, тут сюди можна поставити оптику. Тут вона, до речі, йде в комплекті. Тут взагалі немає початково відкритих прицільних пристосувань.
Тут магазин іде в комплекті на 12 пострілів. Два магазини кожен. по 12 пострілів і 2 полки для одиночних. Not bad. А ти не пам'ятаєш, на скільки вистачає пострілів і загалом? З таких стабільних десь 3 магазини ти відстріляєш. Ну так, до 40 пострілів можна орієнтуватися з однієї задувки. Але ця перезарядка обумовлює її, по суті, основну сферу використання. Це більше для чогось більш швидкого. Ця дозволяє стріляти один на шкалі на скільки? На 300? 300. Чи на... Тобто на 300 є підтверджені ефективні постріли, прогнозовані на 300 метрів. Але я думаю, можна і більше, насправді, за в бажанням. ціль розміром з пляшку. Ця штука Це більше для чогось короткого і більш швидкого чогось. Це коли в тебе пляшка ця сидить десь на гілці, і тобі з рук хочеться по ній постріляти, а не з сошок. Часто Це можна інше. почути нарікання на цю конструкцію, що а як же мені її поставити на сошки? Якщо у вас в пріоритеті стрільба з сошок, то вам взагалі ця гвинтівка не потрібна. Так. Вона не для сошок апріорі створилась. Вона створилась для стрільби з рук. Або якщо вже ми хочемо витиснути максимальну купу, стріляємо з мішків. Особисто в мене з мішків виходить стріляти з пневматики не гірше, ніж сошок, а часто навіть і кращі результати виходять. В неї є певні моменти, давай відразу про них розкажу. Те, що ззовні нагадує саунд-модератор, це не так. це не так. Це, по суті, кожух, який продовжує оцю історію і слугує більше для візуальної такої картинки. Прикол, тут є камери. Там є декілька камер, але гучність пострілу важко назвати такою, як саунд-модератором. Не орієнтуйтесь, що цей от хобот буде якось глушити звук. І водночас вони чомусь зробили ствол цієї гвинтівки коротшим, ніж резервуар, от настільки. І це створює проблему, якщо ви хочете використати все-таки саунд-модератор. Так, при підборі глушака сюди будуть певні нюанси, тому що, чому б вони, не зробили його хоча б трошечки довшим за цим. Це фейл. Але є рішення, яке працює. Це саунд-модератори торгової марки Raptor, які коштують 2800, і вони сюди чудово підходять. А так, я б не сказав, що вона має якісь суттєві недоліки, ця гвинтівка, особливо враховуючи, що у них, очевидно, зросла якість обробки стволів. У них значно краще стали дульні фасочки, внутрішня обробка ствола. І, як показує наша практика з Бімен чи ФОМ, можна не сильно напрягаючись, можна другою, третьою по рахунку підібраною кулею збирати в'язані групи на станціях 50. Якою кулею? Ти з 0,67, як завжди? Справа в тому, що цю, коли ми відстрілювали, якось я не пам'ятаю, чому саме, але ми, здається, не приділили багато уваги тестовому відстрілу. Ми, здається, щось поспішали, чи щось у нас тоді не виходило. І в мене в планах є взяти цю гвинтівку і провести її детальний аналіз, так як я робив перед цим з трейлскаутами, з штормрайдерами, з чіфами, тобто перепробувати всі кулі, зробити тест на автономність, тобто намалювати графік вам по швидкостям, де воно починається, де воно закінчується, так, щоб дати вам повну картину, на що ця ляля здатна. Так, давай мені цю лялю, а ти трошки про цю лялю. Що? Ми вже багато разів про неї говорили, але це ж Raptor все-таки. Це Raptor. Штука, на яку пускають слину ейрганери вже скільки років, 15, я не знаю. І постійно ейрганери нарікають на те, що не всі, звичайно, що в Рапторі нічого не змінюється. Раз на 1000 років в них змінюється щось. Тобто з'являється М-лок. Такі моменти. З'являється полка під одиночне досилання куль. Дякую. Розумієш, це PCP-ха на максималках. Тобто за цю вартість ти отримуєш... Тут є все. Ствол Lothar Walther з твістом 450 і довжиною 59 см, при загальній довжині 84. Маса 3600. Резервуар 374 кубика. Енергія 54 54 трястя джоулі в цій штуці. При тому вона автономна, автономність її вимірюється сотнями пострілів. Ти один раз задув, і в тебе декілька сот пострілів. Це редуктор, якщо ми не сказали. Це редуктор. Звісно, що це редуктор, а попередня була прямо точна. В тебе класний спуск, я не знаю, які мінуси можна виділити. Можливо, це через те, що вартість, так. Це максимум, що можна витиснути, мабуть, із того, що в нашому асортименті є, саме в калібрі 4,5 мм. Тобто, якщо йде мова про найпотужнішу, найефективнішу,
найбійнішу зброю, яку можна придбати без дозволу, маючи за плечима 18 років, це буде Raptor Long HP на 54 джоулі. Це смертоносна річ, насправді. В даному випадку ми говоримо про Raptor 3 Long High Power з планочкою M-Lock. А є взагалі субкомпактні версії. Тобто є рюкзачного такого носіння версії. Є на дуже 20, маленькі. Ну там 22 чи 25 джоулів. Вони... Але тим не менш. А хіба... Отака маленька ляля має в собі 20 там з копійками джоулів. Це теж дуже непогано. Це High Power чи це звичайно? Ну у них навіть High Power там не сильно розганяється. Все-таки такі мініатюрні об'єми вони вносять. Прикольно, що от Raptor, ну от він все одно залишається на топі. Так. Ну, типу, його важко він посунути. Представляє собі таке слово, яке ти з пісні не викинеш. От топу без Raptor не буде. Якщо вже так станеться, я не знаю. Що. Це от важке. Само собою, суперчемпіоном є Діана Чейзер, той конструктор, який ми показували вам в минулому відео. Коротше, це така сама історія, що і з Beeman Longhorn і Mantis. Це просто якийсь непотопляємий авіаносець. Я думаю, навряд чи хтось може переплюнути Чейзер в цьому плані. Він прекрасний, дійсно, у всьому. І нам було цікаво подивитись, хто ще може до нього, в принципі, підібратись. Цього разу у нас Umarex. Відразу після Чейзера, по суті, ідуть гвинтівки. Ну, ми взяли 2 зразка, але там вони всі подібного форм-фактору. Які претендують на максимальне наближення до їх вогнепальних аналогів. Так, до сучасних зразків штурмової вогнепальної такої армійської зброї. Це Umarex, репліка Hektor-Koch 416 моделі. І це настільки популярна річ в нашому асортименті, що, як бачите, ми взяли страйкбольну версію, а не 4,5 мм для того, щоб вам зобразити. Про що йде мова? Тобто високодеталізовані репліки сучасних вогнепальних зразків, які використовуються в різних арміях світу, стали раптом досить популярними. Їх беруть, я думаю, з міркувань тренувань, холостіння, цих маніпуляцій там, зі зміною магазину, з темповою стрільбою за недорого. Тому що подібна річ в калібрі 4,5 мм якраз таки для цього створена. Ти береш такий навчальний інструмент, декілька запасних магазинів, і ти можеш десь в себе там на якомусь стрільбищі, де ти нікому не заважаєш, відпрацьовувати базові маніпуляції зі стрільбою там, з коліна, лежачи, стоячи, в русі стріляти на короткі дистанції по стандартним IPSC-мішеням і при цьому не витрачаючи там $1000 на боєкомплект, не беручи дозвіл і купуючи цю річ значно дешевше. Вона максимально схожа по розміщенню органів керування. Все дійсно так. Але є нюанс. Вона дуже легка. І вона, скажімо так, вже хоча б по балансу і по масі не відповідає своєму оригіналу. Інша справа. Sig-Sauer Air MCX. Це у нас інший є. Можеш показати? Він там трошки Він поранений. брав участь у зйомках. EDC про The Last of Us. Да. Так. Коротше, принципова відмінність, що крім того, що органи керування максимально схожі на оригінал, вона іще по матеріалам виконання, по масі і ергономіці теж максимально наближена. Наприклад, от уся ця конструкція, вона суцільно металева, що взагалі-то якісно вирізняє від багатьох інших копій. Єдине їх, на нашу думку, слабке місце. Дуже слабке місце – це приклад. Він тонесенький, пластмасовий. Саме він кріпиться на алюмінієву посадкове місце з алюмінію. Що могло б піти не так? Власне, ту версію ми перемотали сірим скотчем. Тому що Sharp тріснув прикладом Алекса по голові. Його трошки зламав. А загалом ці речі максимально наближені і підходять для тренувань. Я думаю, колись ми підійдемо до створення повноцінного відео про використання пневматики для тренувань. Дістання в магазин. Це
пневматика з нарізним стволом, яка стріляє свинцевими кулями, такими самими, як всі ці переломки, що ми показували перед цим. І PCP-шки також. Це дає їй можливість стріляти досить влучно і досить далеко, порівнюючи з CO2-шними шароплюйками цими всіма. Коли ще до повномасштабки в Україні був живий хардбол, я частенько ловив хедшоти з подібних девайсів, тому що вони використовувалися і як штурмова зброя, і як зброя марксмена в хардболі. Тобто вона дозволяла стріляти на досить віддалену відстань, навіть з CO2 балоном. Тобто не обов'язково її було на повітря переводити. Ця річ дозволяла значно далі, ніж звичайною сферичною кулею, влучати в ростову мішень. Тобто подібні речі можна використовувати. Хардбол зараз не проводиться, на жаль. Але можна використовувати для домашніх тренувань. В тих випадках, наприклад, коли вам немає 25 років, і ви можете стріляти з повноцінних карабінів такого формату лише на стрілецьких різних стрільбищах, тирах і так далі. Подібну річ ви можете придбати з 18 років, мати в себе вдома, стріляти на якихось дешевших, так би мовити, полігонах і стрільбищах, стріляти практично беззвучно, тихенько, нікому не заважаючи, не використовуючи там дорогущих якихось засобів для збереження вашого слуху, але при цьому стріляти досить влучно, гратися різними кулями на різних дистанціях. Це також дає певний простір для творчості. До речі, прикольна маса 3,2 кг, що в принципі відповідає значній кількості моделей R15. Ємність магазину 30 набоїв. Так. Аналогічно так само. Тобто у вас стрілячка, яка важить так само, як R15, яка має такі самі за об'ємом магазини, яка дозволяє вам, по суті, відпрацьовувати якусь стрільбу на коротких дистанціях, доводити до автоматизму моменти з перезаряджанням, з досиланням, зі вскиданням, з прицілюванням, з опрацюванням спуску і так далі. Тобто ці базові навички можна отримати і таким чином, вкладаючи менше грошей. Якщо порахувати, скільки потрібно витратити грошей на регулярні відвідування стрілецьких тирів, стрільбищ з бойовою аркою. Вартість набоїв. То за ці гроші можна купити собі таку штуку, і вона буде вам служити вдома для того, щоб ви у вільний час працювали з нею. Звісно, це не одне й те саме. Ми не закликаємо вас не тренуватися вогнепальною зброєю. І не думайте, що пневматичну зброю можна використовувати в якості інструменту самооборони. Це поширений міф. Це, що стосується тактикульщини. Але це те, що стосується онлайн-продажів. Є краса. А це те, що стосується покупок в офлайн-магазинах. Тобто, знову ж таки, бачимо вже таку систематичність в плані того, що те, що виглядає агресивно, войовничо, тактикульно, воно клікабельне. Тобто люди це в онлайн-магазинах клікають, дивляться, замовляють, з задоволенням купують, користуються. Воно набирає попит саме як онлайн-продажі. Це зовсім інша штука. А те, що естетичне, не перевантажено тактикульщиною, те, що має в собі дерев'яні або подібні до дерева деталі, воно користується попитом саме в офлайн-магазинах. Це те, що люди приходять, клацають руками, отримують задоволення тактильне від тримання в руках цієї речі і, відповідно, купують. Оця річ стала лідером продаж саме в офлайн-магазинах в категорії CO2. Це у нас, знову ж таки, репліка від Umarex. Називається вона Cowboy Rifle. Карабін зі скобою Генрі, або lever action, як його ще називають, повністю функціональний. Тобто перезарядка відбувається це не бутафорія. Абсолютно таким самим чином. Є курок, є спусковий гачок, є запобіжник. У нас отут є кнопочка в прикладі. Сюди балон, так? От таким чином у нас виймається тильник. Відразу з ключом. Відразу шестигранним ключом, туди, що правильно показую? Так, ти все правильно показуєш. Отут викручується. Тут викручується, туди закидується балон. Пробка, туди закидується балончик. І все це діло стріляє стисненим CO2 газом. А ще тут є фальш-патрончики. Тобто, воно іще більше наближено до реалізму. І патрончики. А закладається так же само. Уявіть собі. Каска просто каска. Ще один. Знову ж таки, уявіть, що ви десь на дачі, відпочиваєте, культурно проводите час,
можливо, там в компанії близьких людей, і у вас така річ є, з якої можна практично безкоштовно стріляти в умовах, коли ви не заподієте шкоди. При цьому ви не будете глушити там навколишній світ, сусідів якимось гучним. Та й взагалі, це не йде мова про стрільбу вогнепальною зброєю. Це пневматика. 4,5 мм. А ти що? Це просто. Все, закінчились набої? І ще є, але не будемо. Ті, що я туди дослав, я всі вистріляв. Тобто, це кайф в чистому вигляді. Та це lever action, це просто казка. Просто подібна зброя вогнепального сегменту, яка продається по дозволу, вона значно дорожча в рази. І набої до неї коштують близько 100 гривень, напевно, якщо мова про 45-70 Government. Це просто супер. Я не знаю. Це реально клас. Я не це здивований. дуже гарно. Вона чесно стала лідером. Це класна річ за свої гроші. Це те, що ти розумієш, це те, що ти не завжди захочеш собі купувати по дозволу, мати в себе в арсеналі. Так, якщо бюджет дозволяє, то окей, ти дуже хочеш. Але я б не сказав, що подібна річ саме в вогнепальному форматі, must-have для кожного мати в сейфі. Це на даний момент це не R15, яка дійсно має сенс. Це для поціновувачів. Потрібно розуміти, що lever action вогнепальний саме, він живиться патронами, які частіше за все, м'яко кажучи, не безкоштовні. Я ж казав. В таких екзотичних калібрах... у нас вони завозяться, це 30-30 Вінчестер і 45-70 Government. Тобто, подивіться, скільки коштують ці набої. Отак вийти десь сотню вистріляти. Це навіть до цього ми говорили про набої до R15, вони теж не безкоштовні. А якщо говорити про ці калібри, це просто небо і земля. До того, що ця історія з це просто жесть, вибач. Вони ще, бачиш, прорезинені. Але ж наскільки все це естетично, розумієш? За такий некосмічний прайс у тебе ковбойська пушка, яку можна прийти, купити, мати вдома, мати на дачі, і яку реально цікаво десь, коли в тебе хтось приїхав у гості, дістати, постріляти десь. Давай ще з неї пошли. Це у всіх вау, буде ефект. Так. Давай ще проженемо. Мені так подобається, як воно вискакує. Цікаво, до речі, ємність. Подивитись. А я не рахую. Я звик не рахувати. Блін. Це просто капець. Коротше кажучи, якщо вам потрібна фанова пушка, то це вона. Яка тобі гвинтівка більше всього сподобалась поміж усього топу? Спробуй одну вибрати. Напевно, це Раптор. Раптор? Це річ, на яку я давно задивляюсь, але бюджет все ще не дозволяє. Вибач, 67 тисяч за пневматику. Так, це боляче. Це боляче. Це не для всіх. Це лише для авантюристів. Тим не менш, практика показує, що дуже багато її беруть. Мій, мабуть, сьогодні топ – це Норіка Драгон. Мені дуже сподобалось, реально дуже збалансовано. Не знаю. Максимально лаконічна річ у собі. Якось так. Весь список пневматики, як завжди, буде в описі під цим відео. Промокоди даємо? Так, звичайно, будуть і промокоди. Будуть промокоди на знижечку. Якщо захочете собі або комусь на подарунок, то можна буде придбати за приємною ціною. На цьому ми з вами прощаємось. Дякую.